Доброго ранку, кажемо вам ми, Євгенія Костіна. І Вадим Калабійчук. І, звісно ж, весь обозріватель, ОБОЗ-ТВ, сайт обозрівателя. 11 днів лишилося до Нового року. Це просто гріє нашу душу. Сподіваюся, гріє вас на вулицях, засніжених, переметених. Вже вони трошки починають чистити. Принаймні, я, чесно кажучи, сьогодні дороги побачив на третій, чисті. На третій день. На третій день. А от з тротуарами ще, перепрошую. Із зупинками. Аж важко говорити про те, що відбувається на тротуарах. Слухайте, ні, там насправді дуже складно все на тротуарах, так? Страшне. Ну, не знаю, в мене на зупинках вже третій день я вимушена просто стрибати, як козочка. Ну, уявляєте, або яка як з мене песики, козочка? Як песики, як тому що наступний рік як собачки. Як лисички, знаєш, так за мишкою. В стилі собачки. Ну, про це ми ще, звісно ж, поговоримо. Діліться і ви власними відео і спостереженнями, як у ваших містах чистять вулиці від снігу. Ну, а ми зараз про те, що варто знати, так? Топ найсвіжіших новин за версією сайту обозріватель.ua. Про що ж ви мали б знати вже станом на зараз, якщо не знаєте? Супер, ми вам про це розкажемо. Детальніше прочитайте на нашому сайті. Отже, Саакашвілі допустив у листі, який ми от показували вчора, більше 10 помилок. Так? Ну, якби, спитай мене, що я зараз роблю. От зараз, до речі, в прямому ефірі. Дипломований спеціаліст із Саакашвіліади і Саакашвілізнавства Євгенія Костіна. Із помилок Саакашвілі. Розбирається так, в помилках. Ну, просто наші колеги вчора розібрали, але я вже знаю, я просто не редагую як редактор. 11. Ми вже нарахували 11, і це тільки середина листа. Насправді, ну, з основних, так, які наші колеги помітили, це я навіть не знаю, як це прочитати, не смотря м'який знак «я», пишеться без нього, ні только. Це акцент. Не смотря. Ні только. Пишеться через «не только» і окремо. Ну і «польний». А слухай, може «польний» – це як «подпольний»? Ну, це теж акцент. Знаєш, як чую, так і пишу. Ну, ошибок, зрозуміло, там, як це, і краткає, так? Виправляємо. Ну, там є. Ну тобто, там купа помилок, насправді, допустив Міхаїло Саакашвілі. Ми от зараз... Ну, ми зараз виправимо і потім покажемо вам окремо. Тому що ми знайшли більш помилок, ніж це зробили колеги з інших ЗМІ. І більше того, ми навіть серйозно заморочилися. Ми звернулися до графолога, і щоб той розібрався з графоманством Саакашвілі. Так? Тому що це ж не... Це перший лист, який з'явився вчора. І потім Міхаїло Саакашвілі, мені здається, він зробив висновки, так? Він написав другий лист. Він образився. Насправді, там першого листа він написав ще чи у суботу, чи у неділю, і про це заявляв на деяких телеканалах у прямому ефірі, після спроби штурму Жовтневого палацу. Так? Але реакції було нуль. Він ще вчора і позавчора розповідав, якого листа. Він написав, що дуже хотів помиритися і пішов першим на контакт. Вчора що зробив пан Цегулко? Опублікував? Пересекретар. Опублікував цей лист, який ви бачите. Зараз ми його виправимо. Помилочки. А вчора він образився ще на Цегулка і написав іншого листа. Але, ну, чесно кажучи, я вважаю, що це не він писав. Ну, тому що, ну, дві великі різниці, як кажуть в Одесі, де він перебував під час свого губернаторства. Ну, давай так. По-перше, і провалив повністю свої завдання. По-перше, другий лист набагато обширніший. Це раз. По-друге, він українською мовою. По-третє, він вже надрукований. Тобто, ми можемо зробити висновок, що це було набрано, відредаговано, можливо, навіть... ФСБ. Да. Ну чому? Там просто можна подивитися, може там, знаєш, рука Ольгіна, ну, десь там вона є, тому що, ну, так, дуже класно написано, ну, тобто не Саакашвілі його писав, ну, чесно скажімо, але він ще пояснював у відео, яке ми подивимось, може, у другій частині нашого з вами спілкування, там можна побачити, що він дещо оговтався, чесно. Він взяв себе у руки і почав говорити іншими словами, вимірено, але там є декілька таких фразочок, до яких можна пристібатися. Ну,
чесно. Ну, по-перше, він каже, увага, спойлер, він каже, що він з деякими дипломатами, які мають акредитацію в Україні, він спілкувався і радився. Так. І начебто вони дали йому добро, але я вам не скажу, які дипломати. Ну, так приблизно це і виглядало. Російські? Не знаю. Я не знаю. Ну, тобто він каже, що він знає президентський етикет. Так. Дуже цікаво. І тут, знаєте, коли я це дивилася, думаю, от класно було б такий відеоряд в мене у голові пролунав, як він відправив поліціянтів штурмувати храм у Тбілісі, як він розганяв власний майдан у Тбілісі декілька років тому, коли він був президентом. Отже, ну така дивна поведінка. Чого ти сюди приїхав вказувати, як президенту себе поводити? Ну, вибачайте, є інші проблеми, які президент України, як головнокомандуючий, як представник дипломатії держави має вирішувати. І він вирішує. Ми про це теж поговоримо. Наприклад, щодо резолюції, яку прийняла вчора Генеральна асамблея ООН. Тому буде цікаво, насправді. Добре. Повернемося після невеликої перерви в другій частині. Якраз буде розбір детальніший. Ми закінчимось з помилками. І більше того, графолог пояснить, в якому ж стані емоційному, духовному, не знаю, біологічному, міг бути Міхаіл Саакашвілі, коли писав свій цей перший лист від руки. Залишайтеся з нами.